Слухайте, я не можу його зібрати. Я оце сиділа, крутила, вертіла. Не можу. Але я знаю людину, яка це 100% може зробити. І у найшвидші терміни. Євген Рябокінь у нас сьогодні у студії. Це професійний швидкубер. Так, такі теж є види. Це спорт взагалі, Євгеній? Доброго ранку тобі, по-перше. Так, доброго ранку. Так, почекай, Катя, ти вже полетіла. Дивись, тут є у нас такий чемоданчик. І... можливо, тут лежав раніше мільйон доларів, але сьогодні тут лежить краще. Друзі, дивіться. Оп! Ми сьогодні будемо в студії на час збирати кубики. Кубики, рубики і пірамідки. Я взагалі навіть не беруся. Я такий елементарний не можу, а оці, ну це взагалі просто математика. Ну, я хочу вам сказати, що насправді це все можна навчитися робити. Mm-hmm. І я думаю, якщо ви постаралися, посиділи, я вам розповів, то у вас би також все вийшло. Скільки так. взагалі потрібно часу, щоб навчитися от елементарно от такі збирати? Навчитися не так складно. Це достатньо там, в принципі, декілька днів, по декілька годин. Набагато складніше навчитися складати швидко. Бо для цього потрібно використовувати спеціальні методики, там, де багато формул, дуже багато тренуватися. Тому навчитися, я вважаю, що може будь-хто. Я навчаю, наприклад, так само і дітей. Наймолодший мій учень 5 років, а 5 років 11 місяців вже виступав на змаганнях. Нічого. Так що, я думаю, будь-який дорослий зможе, а от набагато складніше робити за це за секунди. Так, за секунди. Дивись, я знаю, що ось цю пірамідку ти можеш зібрати за 5 секунд. Так, правильно? Так, стараюсь. Ти її так. добре розібрав? Ну, в принципі, на перевір. Давай, я перевірю, а ти мені давай тому що той не вірю. Куб, я його теж. Так, зараз. Ага. Є ще спеціальний таймер, використовується так. для цього всього. Щоб все було по-чесному. Так, такий використовується і на змаганнях теж. А ну, так, давай. Давай тоді ми зробимо ось так зараз. Все, закрутила. Чемоданчик ми сюди трішки переложимо і з таймером будемо збирати, так? Так, так. Ну давай. Спробуй. Так, клас. Ну що, починаємо? Так. Ти сам натиснеш чи хто мене? Я сам запущу. Я спочатку огляну так. пірамідку для того, щоб подивитися, як би я почав спробу. І постараюсь зібрати як можна швидше. 1, 2, 3. Поїхали. Ого! 4,88. Ой-ой-ой. 4,88. Слухайте, за 4 секунди. Я так. два рази кліпнув очима, і все, і ти її зібрав. Так, а ну давай такі звичайні. Куб, за скільки ти збереш? Ну, я постараюсь зібрати за 11, і там побачимо. Ну, давай. Я думаю, що я вірю в те, що буде 9. Давайте рекорд. Так, а ну? Так, секунду. Я спочатку оглядаю, дивлюся, як я буду починати свою спробу. Так, 1, 2, 3. Дванадцять. Ну нічого, не побили ми рекорду, а я думаю, що все попереду. Рекорди просто не кожен раз ставляться, тому буду ще тренуватися. Слухай, взагалі, що працює, які взагалі якості потрібні для того, щоб навчитися отак складати? Справа в тому, що тут, по-перше, усидчивість, концентрація і, скажімо так, кубик дуже хороша головоломка, тому що розвиває як і просторову уяву, так і усидчивість. Бо є різні етапи, в яких потрібно розвивати і вивчити, наприклад, якусь формулу, так. яка просто працює. Угу. Так і є моменти, в яких потрібно думати головою. Тому, наприклад, ця спроба, в мене частина тих формул, які я вивчив, і частина – це те, що завжди працює мозок. Тому так і завжди два в одному, скажімо. Слухай, а як ти взагалі, як настав той момент, коли ти зрозумів, що ти будеш збирати на швидкість кубики? Справа в тому, що це було не відразу. Спочатку я хотів просто зібрати. Угу. Тоді думаю, скільки в мене на це піде часу? Там перша моя спроба, там, скажімо, була 5 хвилин. Угу. Потім я думаю, чи можу я за 4, чи можу я за 3. Ага. І так дійшло до того часу, коли я сам цього не помітив, а почав збирати на час, і там вже стало 40 секунд. І я просто задавав собі питання, чи можу я швидше, чи можу я швидше. А потім вже я вже дивлюся, я там за 20 секунд вже на змаганнях приймаю участь. Тому не було такого моменту, там, де я буду швидко беру. Ні, я просто думав, а чи можу я швидше, чи можу я швидше. Ти просто для себе спочатку це так, робив, так? А потім ось так вже і на змагання потрапив, вже і перемагаю. Слухай, мене цікавить, знаєш що, я розберу, бо мені подобається спостерігати за тим, як ти їх швидко збираєш. Я завжди думав, що кубик Рубік – це така, знаєш, трішки важкенька історія особисто для мене. І наші телеглядачі, вони теж писали про те, що кубик Рубік – це важко. З чого потрібно почати?
Щоб звільнитися, по-перше, від стереотипу, що це важко, так. А по-друге... В першу чергу звільнитися від стереотипу і думати, що це не важко, а це може кожен. Наприклад, у нас всі люди можуть писати, можуть читати, і ніхто не вважає, що це чимось дуже складним. Але вони тратять, щоб це навчитися, набагато більше часу, ніж якщо б вони посиділи і спробували зібрати кубик. Тобто, наприклад, дорослій людині, щоб навчитися збирати, достатньо там 4 години, а щоб навчитися писати, це набагато складніший процес. Але всі думають, що кубик – це складно, а писати – це нормально. Тому звільнитися від стереотипів і пробувати, наприклад, там по відео в інтернеті або подивитися, хто із знайомих збирає, підкаже. Або, наприклад, в нас є школа кубінгу, де ми навчаємо людей. Зараз в таких умовах, то ми проводимо заняття онлайн. От, і просто спробувати не сприймати, що це щось складне, а спочатку пробувати посидіти декілька годин, а лише вже потім робити висновки. Ну і я впевнений, що будь-яка доросла людина при бажанні може навчитися. Слухай, круто. Взагалі, якщо почати дорослій людині отак складати кубики, що це розвиває? Взагалі, це корисно для життя просто? Ну, по-перше, це можливість зробити те, чого ти ніколи не робив. Так. І це дуже мотивує, бо є такі речі, які ти постійно відкладаєш і думаєш, це не для мене, це не для мене. Тоді, коли ти це проходиш, коли ти це навчився вже робити, це мотивує тебе ще більше. Це по-перше. По-друге, це корисне заняття, коли ти, наприклад, десь стоїш, щось чекаєш, ти можеш зайняти собі руки, зайняти собі голову, не постійно в телефоні і таким чином, або, наприклад, і здивувати своїх друзів. Ну. Про такого багато різного. Так. Слухай, я знаю, що ти і на міжнародних, так, як в Європі є такі змагання, так, швидкуберів взагалі? Так, значить, взагалі змагання проводяться в трьох, так скажемо, категоріях, але якщо брати всі-всі, то навіть чотирьох. Перше – це неофіційні змагання, далі – це змагання України, змагання Європи і змагання світу. І виходить, що на кожному рівні є свої чемпіони, і це там дуже крута атмосфера, і там всі найкращі кубери там, України, Європи і світу ставлять рекорди, і там дуже круті результати. Слухай, я оце заліз до тебе до чемоданчика і знайшов ось такий куб. Так. І за скільки ти його збереш? Ну, я думаю, постараюсь хвилину вкластись, плюс-мінус. Так. А який цікавий куб взагалі? Передай, будь ласка, Катя, хай проконтролює, вона мені, знаєш, клас. Не довіряє. А ти можеш ще одненького взяти і розібрати, до так. речі? Ось цей. Подивіться, якщо можна. Так, так? Давай, от, давай взагалі надзвичайний. Цікавий, крутиться по діагоналі. Взагалі. О, давай, давай. Так, це ми залишимо. Давай, по діагоналі я зараз розкручу. Ці пристосування, вони у яких спеціалізованих магазинах, чи звідки це так. береш? Так, значить, є взагалі кубики, які збирають на змаганнях, і там цілих 17 дисциплін. А є кубики, які всі інші їх не збирають. Значить, і в мене є різні, ті, які я збираю на змаганнях і не збираю. Так. Кубики я беру в спеціалізованих магазинах, якраз мені дуже подобається магазин «Кубик», він називається. Ага, навіть так, є такий. Він не? Так і називається, так. І там дуже круті головоломки, і, по суті, всі ті, які я в мене є. Я просто розумію, що цей куб, він взагалі не квадратної форми. Ну так, там такі Давай зубчики. Давай спробуємо його зібрати. Хотів би трошки про нього розповісти. Це гір-куб або куб на шестернях. Так. І тому він дуже нестандартно крутиться. Зараз я спробую його зібрати. Так само на час обнуляю. Так, спочатку я огляну. Ну і спробую. Так. Який складний куб? Ну, він саме дуже такий нестандартний. Тому. Для того, щоб цей куб зібрати, потрібна якась формула? Тут... Зараз я розповім, і тоді так, вже... Почекай, Катя, не збивай. Бо я б не зібрав би його навіть за півгодини. Та я звичайного не можу зібрати. Я одну сторону, завжди мріяла хоча б одну сторону почати збирати. Ні, не виходить. Так, секунду. Бачу, вже синя є. Так, так, все ближче і ближче. Так, є 54 секунди. Так, але він зібраний. І я бачу, що коли ти його вже зібрав, сторони стали рівні, так? Так, так. Цей кубик дуже такий цікавий тим, що він сам по собі не складний, але він
дуже нестандартний для людського розуміння того, як крутяться деталі. Правда. Якщо, наприклад, ми беремо звичайний кубік, то коли ми переміщаємо елементи, ми бачимо, він був тут, а став тут. Це логічно, зрозуміло. То тут, коли ми так провертаємо, то і всередині елементи крутяться, і здається дуже складним. Хоча, ну, насправді, якщо знати, як правильно його збирати, він не такий вже складний. Угу. От. Ну, ось цей теж нестандартний кубик, бо якщо звичайні кубики, вони крутяться прямо, то це скюб, і він крутиться по діагоналі. Ну так, я це зараз бачу, я от, знаєш, просто сижу зараз, уявляю, що я з-під кубер, намагаюся зібрати, проте пальці заплутуються. Слухай, скажи мені, є такий стереотип, що якщо ти знаєш там декілька комбінацій, то можна зібрати будь-який кубик Рубік. Це правда чи ні? Насправді, в кубику є дуже багато комбінацій, це 43 квінтильйони. Це дуже величезне число. Так. Тобто навіть якщо кожну секунду свого життя крутити кубик, кожну секунду не спати, не їсти, то дуже маленька вірогідність того, що кубик збереться сам. Значить, кожен раз для складання кубика є одні ті ж самі принципи, але, скажімо так, те, як можна кубик по-різному перемішаний. Принцип залишається, але кожен раз ситуація, як правило, унікальна. От, тому, так скажемо, принцип залишається, ситуації змінюються. Угу. От. Я зрозумів. Друзі, ну дивіться, просто давайте надсилайте нам свої відео в наші соціальні мережі, як ви збираєте кубік Рубік, бо, чесно кажучи, я ну, так собі збираю його наразі. Я просто розумію, що тепер, коли у мене будуть питати, що ти робиш у вільний час, я буду казати, збираю кубіка Рубіка. Ні, ми будемо просто брати майстер-класи з Катю у нашого сьогоднішнього гостя Євгена Рябоконя, ти з-під кубери, це класно. Слухай, ну я побачив, кайфанув, ну майстерність у тебе на вищому рівні. Дякую. Катюш, ти вже навчив вчилася збирати? Я, я ще ні, я обіцяю, що я це подолаю. Можливо, не отакий складний, але елементарний. Так, ми тобі дякуємо, Євгене, що ти до нас сьогодні долучився. Євген Рябоконь сьогодні був у нас. Це як професійний швидкубер, правильно? Дякую, так. Стоп, стоп, не вимикайтеся. Ми тут для того, аби нагадати вам, що потрібно підписатися на YouTube-канал «Правда тут лайв», аби бачити такі відео частіше. Ну і щоб нічого не пропустити з найактуальнішого, вмикаємо дзвіночок. Дякую.